Підсумовуємо тиждень, що минає, говоримо про важливі події останніх 7 днів. Аналізуємо, а висновки робите ви. Мої вітання. Цього тижня минув рік з часу двох вибухів біля райвідділів міліції у Львові. Тоді, липневого ранку, вибухівка поранила дільничного інспектора Надію Андрухів та лейтенанта міліції Романа Личака. Та попри достатній період часу, який вже минув, винних досі не знайдено. СБУ передало справу в обласне управління Національної поліції, оскільки її перекваліфікували з теракту на замах. Натомість наслідки того дня поранені відчувають і досі. Однак, попри все пережите, роботи не змінили і продовжують нести службу. Ірина Куненець спілкувалася з обома працівниками поліції, тож вона знає подробиці. Того дня першим пролунав вибух біля дільничного пункту на вулиці Плуговій. Коли 24-річний лейтенант міліції прийшов на роботу, вибухівку замаскували під бляшанку. Чоловіка забрали із важкими осколковими пораненнями тіла. Відразу був поданий в операційну, проводилася хірургічна обробка ран. Хворий переведений на даний момент у реанімаційне відділення. Стан його важкий, знаходиться на керованому диханні. Через годину пролунав вибух на дільниці, що розташована на вулиці Юрія Липи. Постраждала 31-річний дільничний інспектор. Жінка втратила ногу і нирку. Операційне втручання проводилося на протязі 4 годин. На даний момент жінка переведена в реанімаційне відділення в критичному стані. Та через рік після страшних подій Надія знову на роботі. Щоправда, через поранення рідний дільничний пункт жінка змінила на відділ превентивної діяльності. Тут у неї більше паперової роботи. Від попередньої роботи відрізняється тим, що я не на території кожного дня. У мене немає добових чергувань. Тут немає стільки навантаження, як є на дільничного офіцера. А завдяки сильному характеру вдалося поправити і здоров'я. Однак визнає, осколкове поранення досі дає про себе знати. Недавно мені 3 тижні тому вирізали з ноги осколки, бо вони вилазити починають. Вирізала мені камінець діаметром 5 сантиметрів. У сусідньому від Надії кабінеті працює її поранений колега Роман Личак. Продовж останнього місяця чоловік обходиться без палиці. Каже, то все завдяки роботі. Тут 5-й поверх кожен день ходиш, ногу розрубляє. В принципі, скажімо так, як зал додатковий. Попри робочі будні, Роман активно готується до весілля, адже за місяць планує одружитись. Наречена, каже, пережила із ним усі труднощі останнього року. Також Роман дуже очікує на квартиру, адже після вибухів йому і Наді вручили ордери на службові однокімнатні помешкання. Мені це потрібно, наскільки я планую далі жити, десь треба жити, одружуюсь. Потрібне житло і надії, оскільки жінка виховує 15-річного сина, а тулиться у невеликій квартирі із мамою та сестрою. Правда, будинок ще не добудований, ми квартир ще своїх навіть і не бачили. Ми просто отримали ордера. Про події річної давності обоє говорять неохоче. Єдине, їх обурює, що справу перекваліфіковано як замах на працівників поліції. Натомість в обласному управлінні Національної поліції цю справу коментують теж стандартно, оскільки наразі нових деталей у цій справі вони не мають. Кажуть, триває досудове розслідування. Ірина Кононець, про тиждень. Онкологія виліковна. Головне – вчасно звернутися до лікаря. На цьому вкотре наголошують медики. Загалом на Львівщині ефективно впроваджують протиракові технології. Тепер хворі жінки мають шанс на ранню діагностику та одужання. Ба більше, в області закуплять нове обладнання та створять електронний реєстр. Додам, на Львівщині рак молочної залози щороку діагностують у 800 жінок. Цю медичну тему і продовжать наші журналісти. У Львівській області діє субпроект «Онкопревенція та впровадження ефективних протипухлинних технологій». Він розрахований на 2 роки. На його реалізацію передбачено понад 10 мільйонів доларів. Левова частка коштів вона скеровується на придбання сучасного новітнього обладнання для, в першу чергу для онкологічного центру і також для 5 скринінгових центрів, які ми робимо по територіях. Тобто це буде Дрогобич, Самбір, Червоноград і Стрий, і, ну і 5-й це є саме місто Львів. Тобто хочемо охопити таким чином все жіноче населення області. У межах проекту планують відкрити центри для ранньої діагностики та попередження раку серед жінок. Буде придбано сучасне діагностичне обладнання та проведено навчання лікарів. Одним із найважливіших досягнень проекту буде створення електронної бази даних жінок. Опустимося на рівень аж амбулаторій.
Тобто спробуємо переконати жінок, що їм не треба часом їхати саме в районну лікарню, а можна прийти в амбулаторію, пройти первинне обстеження. І завдяки тому електронному реєстру що вдасться? Вдасться виділити групу ризику жінок. Головна проблема, з якою стикнулися реалізатори проекту – низька довіра до лікарів. Критично мало жінок проходять регулярні обстеження. Тому один із напрямків програми – популяризація серед населення знань про онкозахворювання. Цільова група значно молодша, тобто піків захворюваності раком грудної раком шийки матки – це 30 років до 55 років. Тобто це абсолютно молоді жінки, багато з яких в фертильному віці, тобто вони можуть народжувати діток. Наша мета – виявити рак в нульовій стадії і в пригрудній залозі хоча б в першій стадії. Тому що перша стадія дає можливість вилікування 95%. Закупити необхідне електронне обладнання планують до кінця цього року. А відкрити перший центр – уже на початку наступного. А зараз до гарячої теми про опалювальний сезон у місті. Бо саме влітку економні господарі намагаються подбати про утеплення житла. У наступному нашому відеоматеріалі йтиметься не про окрему квартиру, а про цілу багатоповерхівку. Бо саме у Львові вперше ОСББ взяло кредит на утеплення. Об'єднання співвласників уклало договір із банком на суму понад 1 мільйон гривень. По завершенні робіт люди очікують на відшкодування за програмою енергозбереження з місцевого та державного бюджету. Аж до 70%. Докладніше дивіться далі. ОСББ «Берегиня» існує трохи більше року. Та за цей час мешканці багатоповерхівки на Кульпарківській вже встигли оновити свій дім. Взяли кредит у банку та встановили нові вікна на сходовій клітці. А ще поміняли тепловий лічильник та модернізували освітлення у під'їздах. Ми платили за світло в місяць за коридори гривень 800 приблизно, а зараз ми платимо 150-160 гривень. Зекономити мешканці хочуть і після утеплення фасаду будинку. Цього разу взяли кредит у банку на 1 340 000 гривень. Та вже цієї зими розраховують на 45-50% економії. Цей кредит ми взяли, ми збільшили на утеплення будинку на 3,30. У нас стало 5,50. Ну, але це буде економія за рахунок тепла. У мене трьохкімнатна квартира, 1300 я платила. З 1300 я плачу 400 гривень на утеплення будинку, а 700 гривень економія буде. Кредит на утеплення мешканці сподіваються виплатити за років 5. 30% від тіла кредиту мешканцям повернуть із міського бюджету за програмою енергозбереження «Теплий дім». З тих 3 мільйонів, які виділені цього року, ще витрачено менше мільйона, тобто ще якщо є бажаючі, кошти ще є. В наступному році цю практику ми плануємо серйозно розширити. В наступному році ми передбачаємо 10 мільйонів гривень на подібні кредити та на компенсацію цілого кредитів. Ще 40% мешканцям компенсують за державною програмою із енергозбереження. За наявності у будинку осіб, що отримують субсидію, цей відсоток може збільшитись. Якщо уявити, що в якомусь будинку буде проживати люди, які отримують всі субсидії, відповідно, це буде 70% компенсації. Відшкодування відбувається за результатами проведених робіт, за результатами закуплених матеріалів і виконаних робіт протягом 2-3 місяців з моменту отримання акту виконаних робіт. Натомість відсотки мешканців вже платитимуть самотужки. Для цих програм діють умови – 24,5% ставки терміном на 10 років. Фахівці ж сподіваються, що таких будинків у Львові побільшує, оскільки енерговитрати у неотеплених багатоповерхівках є доволі значними. Якщо мешканець впроваджує заходи з енергозбереження тільки у своїй квартирі, якщо це мова йде про багатоквартирний будинок, то економію можна досягнути всього в межах 10% загалом у будинку. Якщо ж будинок впроваджує заходи з енергозбереження як єдиний майновий комплекс шляхом модернізації системи опалення, а також утеплення фасаду чи заміни оцих склопозорих пакетів на сходових клітинах інших заходів, то зекономити можна до 60%. Скористатись міською та державною програмою енергозбереження, окрім ОСББ, може і також ЖБК. Детальнішу інформацію вам нададуть у міському відділі супроводу ОСББ. Ірина Кунинець, «Про тиждень».
І знову про актуальне. Довгоочікувана на Львівщині погожа погода приносить пожежі у ліси та природні заповідники. Сухе повітря, гаряче сонце та необережність відпочивальників на пікніках лише сприяють загоранню флори. Саме тому фахівці провели черговий рейд лісовими насадженнями, аби запобігти можливому лиху. До речі, з початку року в лісистій місцевості області сталося вже дві пожежі, а це не лише клопіт для лісничих та рятівників, а й немалі фінансові збитки. Тож, як оберігаються та що роблять для того, аби протидіяти вогню лісники, бачив наш Віталій Гамадин. Головне завдання – не пустити вогонь у ліс. Кінець липня та початок місяця серпня лісники небезпідставно вважають піком неспокою. Адже саме у цей час є найбільша вірогідність пожежі в зелених насадженнях. Постійно загорання проходять від людського фактору. Тобто, десь там компанія відпочиває, запалила, розвела в недозволеному місці вогнище, і, як кажуть, то все призводить до лісових пожеж. На сьогодні у нас по управлінню зареєстровані два випадки лісових пожеж на площі 5,6 гектара. Сума шкоди, яка завдана пожежею, становить понад 300 тисяч гривень. Для того, щоб уникнути загоряння у лісовому насадженні, в кожному лісгоспі, навіть найменшому, облаштовані спеціальні пожежні пункти. У нас є пожежний автомобіль. Старенький, але працює, виїжджає в разі потреби якихось загорянь, задимлень. Зараз переважно на сільгоспугіддях пали відбуваються, які межують з лісовими масивами, виїжджаємо і оперативно гасимо. Він забезпечений пожежними рукавами, гідрантами і в разі потреби може забрати воду з пожежного водоймища, любого природнього пожежного водоймища. Для цього ми придбали в цьому році мотопомпу «Honda», яка може забирати брудну воду. Такі мотопомпи гасять пожежі за лічені хвилини, адже так званий водний насос можна розмістити у лісі там, де пожежна машина не пройде. За кілька хвилин пристрій перекачає з будь-якого водоймища тонни води. Дозволяє подати воду в будь-яку точку лісу, трактор високої прохідності і багато води з собою, бо більше 3 тонн води та бочка може взяти. І мотопомпи ефективні, вони предназначені для забору навіть грязної води. Ми можемо з будь-якого каналу, з будь-якого озера, де є вода, ми можемо взяти воду, щоб гасити пожежі. Крім цього, майже у кожному лісовому господарстві двічі на рік лісничі проводять спеціальні профілактичні роботи. Наорюють мінералізовані смуги, тим самим вберігають ліс від зовнішнього займання. Ми проводимо мінералізовані смуги в насадженнях переважно хвойних порід, де є дуже високий клас пожежної безпеки. Вони служать для того, щоб убезпечити дані насадження від поширення вогню і обмежити, навіть якщо зараз є така дуже велика проблема, люди спалюють прилеглі до лісу території, сінокоси, пасовиська, їх проводять обпалювання. Також працівники лісу відтепер використовують нові технології. Зокрема, у Раваруському лісництві на службі лісівників працює відеокоптер. Тож всі насадження, як на долоні, можна побачити на моніторі. Окрім цього, у кількох флорах області є оглядові вишки та онлайн-камери. Моя тут функція – спостерігати, виявляти пожари, повідомляти лісничого, повідомляти майстрів, робити дзвінок, щоб могли виявити, приїхати, вчасно потушити. Попереджають людей зараз на пожежно-безпечний період, щоб не розводили вогні на ділянках. Та коли пожежа найбільша проблема, то забруднення лісу стоїть у рейтингу лісничих на 2-му місці. Недобросовісні відпочивальники, гірше комах шкідників, зізнаються фахівці. Тут і бачимо є і столики, альтанки, і місце, де можна викинути сміття. Люди некультурно себе поводять, тобто можуть лишати сміття, де попало. Також можуть, хоча тут є і місця, де можна розвести вогонь, вони можуть в будь-якому місці також розвести собі вогнище. Оце саме така найбільша велика проблема. Та якби лісові фахівці не працювали, та яке обладнання не було б у них на озброєнні, найбільший та найчастіший чинник загорянь – це людина. Адже майже 95% – це заслуга любителів відпочинку у лісі та пікніків. Віталій Гамадин, Назар Петуляк, про тиждень. Львів
Київська облдержадміністрація та Львівська обласна рада співпрацюватимуть з громадськими організаціями у деревообробній галузі. Для цього підписали відповідний меморандум про партнерство та співробітництво. В документі йдеться про поліпшення державної політики та підвищення інвестиційної привабливості деревообробної промисловості. Громадськість та влада спільно напрацювали документ для Кабінету міністрів, де йдеться про дворівневий механізм реалізації деревини. Тепер до аукціонів із продажу деревини найперше пропонують допускати місцевих підприємців, а залишки продавати вже на державному рівні. Зараз відбуваються аукціонні торги, де приїжджає ця площадка, де приїжджає 200 чоловік і з Києва, з Житомира, великі монополісти і диктують ціну, і наші не можуть це купити. Для того ми і об'єднуємо всі свої зусилля, щоб ініціювати, ставити ці питання перед профільним міністерством, перед урядом і говорити, що дійсно це потрібно шляхом прийняття такого нормативного механізму. Дійсно це дасть пожвавлення в розвитку деревообробної галузі. А про інші не менш важливі події тижня, що минає, дивіться далі у стислому огляді. Голови депутатських фракцій Львівської обласної ради підписали та скерували звернення щодо неприпустимості підняття тарифів на газ та електроенергію. Документ скерований до президента України, Кабінету міністрів, Верховної ради та голови Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Конфлікт інтересів – найпоширеніший вид корупційного правопорушення на Львівщині. Про це заявила заступник прокурора Львівської області Галина Борейко. Водночас обласний спецпідрозділ СБУ склав 31 протокол, пов'язаний з боротьбою з корупцією. Окрім того, відкрите одне кримінальне провадження щодо депутатів однієї з міських рад області. Перш ніж рекультивувати Грибовицьке сміттєзвалище, необхідно стабілізувати там всі проблемні місця. Стабілізація передбачає локалізацію небезпечного схилу, щоб уникнути обвалів в майбутньому. Для цього виділили 10 мільйонів гривень. Триватиме процес стабілізації орієнтовно 2 роки. У середу у Львові затримали інспектора митного пункту пропуску у Гринів, що в Сокальському районі, на хабарі. Правопорушник чинив опір правоохоронцям і намагався втекти на власному автомобілі. За словами військового прокурора, інспектор та троє його спільників затримані і перебувають в СІЗО. Учасники АТО та родини Героїв Небесної Сотні від початку цього року отримали понад 10 мільйонів гривень допомоги. Все це в межах обласної комплексної програми соціальної підтримки. Зокрема, впродовж першого півріччя фінансову допомогу отримали майже 3,5 тисячі демобілізованих воїнів на суму більше 10 тисяч гривень. Про це повідомили в Департаменті соціального захисту населення Львівської облдержадміністрації. Душ на колесах. Винахід передадуть одній з військових бригад Західного регіону. За основу механізму слугує військовий ЗІЛ. У ньому встановили резервуари з водою, пральні машинки та кабіни для душу. Як повідомляють волонтери-винахідники, митися тут зможуть від 10 до 20 солдат. Це вже другий мобільний комплекс, який волонтери передають для української армії. У Львові в п'ятницю попрощались із бійцем АТО. Олександр Швець, відомий адвокат із Золочева, загинув в зоні АТО 18 липня під час ворожих обстрілів між Зайцевим та Майорським Донецької області. Поховали героя на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань поряд з іншими захисниками України. Яким буде громадський простір пам'яті Небесної Сотні? Аби визначити кращий проект, у Львові проведуть повторний конкурс. В попередньому автори робіт проблему Небесної Сотні зробили другорядною, кажуть організатори. Тому необхідно провести повторний конкурс, однак уже на міжнародному рівні, твердять в оргкомітеті. Днями Львівська область отримала черговий транш субвенції з державного бюджету на виплату в липні державних допомог на суму майже 32 мільйони гривень. Про це повідомили в Департаменті фінансів Львівської облдержадміністрації. Субвенція покриває виплати сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам та неповносправним внаслідок першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Електронну реєстрацію дітей в садочки призупинили. Її відновлять 15 серпня. За цей час в управлінні освіти переноситимуть всю базу даних зі старої реєстраційної платформи у нову. Таким способом усі заяви за період від 1 жовтня 2013 року до 15 липня 2016 будуть автоматично скопійовані до оновленої електронної системи. Більше десятка дітлахів, батьки яких перебувають в зоні АТО, поїхали на відпочинок в Латвію. Там діти перебуватимуть майже тиждень. Програму розробляли спеціально для дітей-героїв, аби ті не лише відпочили, а й оздоровилися. Особливу увагу сконцентрують на реабілітацію, в тому числі і психологічну.
Жовква може стати одним зі 7 чудес України. Інформаційна група проекту «7 чудес України» відвідала невеличке містечко за 30 кілометрів від Львова. Побачила чимало храмів різних конфесій, а ще велику площу, міську ратушу та замок. Визначати переможців проекту будуть експерти та звичайні українці. Міста, які ввійшли до списку 7 чудес України, оголосять у вересні. У зв'язку зі світовими днями молоді в Кракові українська і польська сторони домовилися створити на кордонах окремі смуги руху, аби відокремити відповідний транспорт від усіх, на лобовому склі того чи іншого транспортного засобу повинна бути етикетка з логотипом СДМ, тобто «Світові дні молоді». Окремі смуги діятимуть у пунктах пропуску в період з 26 до 31 липня. На шляху до порозуміння на Львівщині в понеділок розпочав роботу міжконфесійний семінар «Ковчег-2016». У ньому беруть участь представники української, польської, єврейської та кримсько-татарської культур. Впродовж 10 днів вони обговорюють питання порозуміння та діалогу. Пам'ятати про письменників. В четвер у Львові відбувся літературний флешмоб. Громадські діячі та звичайні містяни читали поезію «Просто неба». Таким чином вшанували пам'ять Олега Ольжича та Олени Телігі. Саме 21 липня виповнилося 109 років з дня народження поета та 110 з дня народження письменниці. Цього тижня на ЮА1 відбувся спеціальний проект «Битва міст», де міста-претенденти на проведення міжнародного пісенного конкурсу демонстрували свої відеопрезентації. Демонстрація відбувалася у кілька етапів. Фан-зону Львова облаштували не посеред площі чи парку, а на даху будинку. Яке ж з міст України прийматиме Євробачення 2017, ми дізнаємося 1 серпня. Приїхали до Львова з іншого кінця світу, аби вивчити солов'їну. Цього тижня у Франковому виші стартувала міжнародна літня школа. 3 тижні іноземці вивчають тут українську. Цьогоріч учасниками таких занять стали 22 студенти з 9 країн світу. Вивчити українську у кожного власні причини. Хтось планує тут працювати, хтось будувати особисте життя. Наша мова іноземцям також дається по-різному. Знімальна група про тижня спілкувалася з тими, хто вчить перші слова солов'їною, і тими, хто вже вільно спілкується та навіть співає українською. Джехун вивчає українську вже 6 місяців в університеті в Кореї. Вільно говорити ще не може, але охоче намагається. Це складно, але цікаво. Я хочу працювати тут, в Україні, в корейській компанії, але в Україні. Літня школа не має ані професійних, ані вікових обмежень. Вивчати українську до Франкового вишу приїжджають студенти, викладачі, працівники міжнародних організацій. Тереза лише кілька днів тому почала вивчати українську, однак вже знає кілька слів. Добрий день, прошу, папа. А Цезар вивчає українську, бо хоче поїхати до подруги, що живе на Івано-Франківщині. Вони познайомились в Києві і розмовляли або англійською, або російською. Тепер чоловік хоче опанувати українську. Вона живе зараз на горах. У горах. В горах. Так. Ви хочете до неї поїхати? Так, хочу в неділю. Неділю їду. Протягом 3 тижнів студенти матимуть лекції, екскурсії та майстер-класи, а на завершення школи кожен учасник презентує проектну роботу. Навчання триватиме до 6 серпня. Практика літніх шкіл показує, що ми маємо і початківців, так? Але цьогоріч ми таких початківців зовсім, які би починали від алфавіту, не маємо. Тобто це люди, які у тій початковій групі, це люди, які вміють вже читати, знають український алфавіт, знають українську мову пасивно, але ще не дуже добре себе почувають у комунікації. Доброю традицією стало те, що іноземці повторно приїжджають до Львова, аби вивчати українську. Літню школу з україністики в університеті проводять з 1997 року. А ханчан приїхав в Україну кілька років тому як студент по обміну. Та хлопцеві настільки тут сподобалось, що вирішив залишитись на навчання. Корінний житель Південно-Східної Азії вже 5-й рік живе в Україні. Вивчає хімію, а у вільний час займається музикою. Каже, це його хобі, яким зацікавився, приїхавши в Україну. Коли приїхав, мені було дуже скучно, нема чого робити. І я думаю, що мені треба щось займатися. І я вирішив, що займатися вокалом. Українська мова для хлопця досить важка, особливо нелегко даються українські звуки, яких у в'єтнамській зовсім немає. Однак викладачка вокалу переконує, хлопець наполегливих та працьовитих людей. Людина півроку всього-навсього в Україні, він вже практично старався розмовляти українською мовою.
Людина позитивна, коли людина позитивна, а ще відчуває, що ця людина знає, що вона хоче, і вона починає працювати. Хай якраз відноситься до таких дуже впертих і наполегливих людей. Хлопець зізнається, любить співати і в'єтнамською. Навчаючись півроку, хлопець вже взяв участь у міжнародному конкурсі «Молода Галичина». Також виступав в Трускавці та Івано-Франківську. Хлопець впевнений, це лише початок. Хань планує продовжувати вчитись в Україні та мріє записати україномовний альбом. Ольга Демуляк, «Про тиждень». А зараз історія, яка доводить, заради мрії немає нічого неможливого. На Львівщині хлопець із ДЦП збирається у велотур на 5 тисяч кілометрів. Власними силами добратися до Лісабона та побачити океан – це дитяча мрія 20-річного Івана Маслюка. Реалізувати її він планує на спеціальному триколісному велосипеді і вже активно тренується. Спілкувалися з відважним Іваном і наші журналісти. У 20-річного Івана Маслюка легка форма ДЦП, та хлопець ніколи не нарікає на здоров'я, оскільки решта органів у Івана здорові. Тому з самого дитинства хлопець ніколи не сидів вдома. В мене от була завжди така от зарядженість на поїздки, на постійну зміну обстановки, на те, що щось має змінюватися в житті. І постійно я хотів перебувати в русі. Заповітною мрією хлопця завжди була поїздка до Лісабону. Допомогти її втілити згодилися двоє Іванових друзів – Олег та Сашко. Бо обидва теж затяті мандрівники. Хлопці пригадують, як з Іваном мандрували верхи на коні. Перша подорож в нас була на коні. Ми проїхали 30 кілометрів, здається. Ми вирушили звідси, ми поїхали на річку Стир. Ось з ночівлею було дуже класно. І він їхав на коні, я їхав попереді на велосипеді. Ось це була перша мандрівка наша. Ще з дитинства захопленням Івана була їзда верхи. Проте хлопці зрозуміли, що поїздку Європою подолати на коні буде важко. Та відчайдухом усміхнулася доля. Завдяки небайдужим людям вдалося отримати спеціальний трьохколісний велосипед, розроблений під потреби Івана. У мене є можливість зараз побачити світ. Ми замахнулися переїхати 13 країн Європи. І, ну, це величезна можливість, в першу чергу. Цей проєкт розцінюю, в першу чергу, як велику можливість для себе знайти себе в житті і зробити те, що приносить тобі максимальне задоволення. Батьки Івана до такої мрії поставилися долі скептично, втім Іван не здавався. Щодня тренувався і показав батькам, що таки готовий долати труднощі. Я просто не вірила в те, що вони можуть таке зробити. Я то не мала ніякої такої віри, надії, що вони можуть таке зробити. А виявляється зараз, що вони вже таки так наполягли і то добиваються свої мрії, мети, щоб щось таке втілити в життя. А коли вже я побачила, що вони придбали отой велосипед, то я зрозуміла, що то вже, напевно, дійсно так. Стартує подорож уже за місяць. За 100 днів хлопці планують об'їздити 13 країн Європи. Іван налаштований досить оптимістично та хоче доказати усім, що нічим не відрізняється від інших. Я дуже не люблю, коли мене хтось взагалі жаліє. То якщо я заслужив на твою допомогу, то я хочу, щоб це було щиро. Валерія Рабінович, Ірина Качмарик, «Про тиждень». Тож ніколи не опускайте рук, ідіть до своїх цілей і вірте, все буде гаразд. На цьому в мене все. Зустрінемося на ТРК Львів.